Культове таксі в Індії потрапило під табу. Закон про зменшення забруднення повітря фактично спорядив на пенсію чорно-жовті машини із понад 50-річним стажем. Окрім екологічних недоліків старих таксі, на п'ятищі наступають сучасніші та значно комфортніші автівки. Про автомобіль, який став частиною індійської культури, далі в нашому сюжеті. Мукунд Шукла неквапливо сідає за кермо свого таксі і повільно їде вулицями Мумбая. Його автомобіль Падміні свого часу вважали зіркою міста. Сконструйований на основі італійського фіату півстоліття тому, він був машиною ледь не віп-класу. Автомобіль дуже гарний, на ньому легко їздити, легко керувати. Та й в обслуговуванні він дешевий. Свого часу це була культова машина. Автомобілям тільки такої марки дозволялося працювати в таксі. Прем'єр Падміні вже відсвяткував свій поважний ювілей 50 років. Такі машини оздоблювали різними наліпками в салонах, встановлювали великі колонки, з яких лунала музика. Подорож у таксі обов'язково була веселою з пригодами. Ну, яке ж індійське кіно без такого красення? На зйомках у цій автівці зароджувалося кохання, відкривалися таємниці, здійснювалися погоні за бандитами. Таксі Падміні свого часу продавали і передавали у спадок з правом на пасажирські перевезення. У 90-ті роки по всьому Мумбаю їздили близько 65 тисяч таких машин. Нині ж на все місто не набереться й 200. На дорогах такі автівки можна побачити вкрай рідко, а вже наступного року їх взагалі здадуть на металобрухт. Машина застаріла за всіма показниками, а головне – за екологічним критерієм. Закон про зменшення забруднення повітря фактично відправив культову автівку на металобрухт. Я дуже давно працюю на цій машині і сумуватиму за нею до нестями. Продати своє стареньке таксі Шукла не зможе. Його ніхто не купить. Закон забороняє виїжджати на дороги автівкам, яким понад 20 років. На новеньке авто таксист грошей немає. Щоправда, у банку йому вже пообіцяли кредит на нову машину. Тоді як старенький Падміні лишиться на подвір'ї, на втіху дітям та хіба що задля колоритного фото туристів. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».